від сили. От незрозуміло, чи зможете ви змінювати? Ну, якщо от по правді, по суті, можете. Тому що немає якихось обмежень. Переглядати ви можете, закон змінився, то ви можете. Але чи дозволить податкове? Ми ж боїмося податкової, правильно? Ми то все собі, що хоч, можемо наміркувати, там, намічтати, а раз і наш, всі наші помисли зріжуть.